Урочисто та з оркестром. Так на маршрут запускали новий тролейбус. Поки лише один. Другий розпочне перевозити хмельничан вже найближчим часом. Нові машини – вітчизняного виробництва. Виготовила їх луцька компанія «Богдан». Вартість одного такого тролейбусу – понад 4 мільйони гривень. Втім, незважаючи на досить велику ціну, він має чимало переваг. Серед них – кондиціонер, Wi-Fi, кнопки для зв'язку із водієм та камери спостереження. В цьому тролейбусі 34 місця. Тут забрали шкаф з електрообладнанням і його винесли на кришу, на дах тролейбуса. Тому за цього шкафа збільшилось більше місць в салоні. Нові машини подобаються усім. Зокрема, і водієві Василю Микитюку, за спиною якого вже понад 20 років водіння тролейбуса. Перед тим, як сісти за кермо, випробував машину. Каже, надзвичайно комфортна для кермування. Тут кондиціонерія працює. Набагато краще, удобніше. Ще поки нове все. Все працює. Функції нові, що тут йде у нас два педалі під одну праву ногу, а там було під праву і під ліву. Цікаво, що можна під'їздити під зупинку, опустити тролейбус, щоб пасажирам було удобно заходити. Поки двері не закриються, тролейбус не поїде. І так само, поки не зупиниться, двері теж не відкриються. Охоче працюватиме на нових машинах і кондуктор Марія Степанівна. Звичайно, що старий, що нові, різниця є. В нові тролейбуси люди, молодіж приходить до нас більше, бо як старий, то вони не дуже, лучше на маршрутках вони хочуть, на тролейбусі не дуже, а якщо новий, то вони більше до нас йдуть. Так що ми довольні. Задоволені новим транспортом і пересічні хмельничани. Адже проїзд у них буде комфортним та зручним для усіх категорій пасажирів. А чи потрібно взагалі такі комфортні? Потрібно. Так як за границю, як же? Ми ж теж повинні жити як люди. Звичайно, задоволені. Є можливість заїхати інвалідом з коляскою і зручніше заїхати дитиною з коляскою. Дві машини, що вийшли сьогодні на маршрути міста, це не останнє оновлення тролейбусного парку, переконує керівництво Хмельницького комунального підприємства «Електротранс». Якщо сьогодні 93% зношеності парка, то, звичайно, хотілося б тролейбусів 50-60. Я думаю, що буде розроблена програма на 2016-2020 роки, яка буде передбачати, напевне, від 5 до 10 тролейбусів кожен рік оновлювати. Тож уже в наступному році нових тролейбусів на дорогах обласного центру може стати ще більше. Анна Онекієнко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.